Інокентія. Так точно. Галя, що з Галею? Спить, Галя, стомилася з дороги. Розбуди. Стомилася з дороги, кажу. А відпочине. Ну? Викентий Михайлович хочет встретиться с вами. Чего? Говорится о совместных действиях. А где? В Одессе. А чего это только зі мною? Я уполномочен передать приглашение всем атаманам. А я ж це, він розуміється, спільне действие. Ми за єдину неділіму, а ми за самостійну. Така сама може бути обща платформа. Простите, господин атаман, но центр стремится консолидировать все антибольшевистские силы, независимо от их национальной окраски. Добре. Паримо разом. Коли ви почнете, то і ми почнемо. Простите, но центру важно знать численность сил, вооруженность и их расположение. А для чого це вам, добродію, знать? Навдад, буряків, щоб для капусти. Я не понимаю вас, господин атаман. Я действую по поручению полковника Рахуба. Надеюсь, такое имя вам известно? Что ты кричишь? Что ты кричишь? Что хлопцы мои идут? Феня, встречаю гостей. Ну, діти, ми вип'ємо за удачу. Господи Всевишній, чи я в тебе лишній? Де б'ють, там з мене почнуть, а де п'ють, там мене минуть. Хай та батько! Трош хвилину приїхав сюди. Поздравляю. Ой, печень. Добра горілка, вип'ємо куми та шість понеділка. Ну що, хлопці, здорово прийшлось з большевичками постріляться, а? Та ні, вони паснули, а ми їх пов'язали. Та, які ж вони вояки, биштаньки голопузі, замарені, даром, що при обозі. Даром чи не даром, а те Микола поперед батька пекло не лізь. Оце і є класова боротьба. Ми хто є? Ми ж не є анархісти, а ми є регулярна жовтоплатітна армія. А, Феню! Та йди до чорта. Клич Галю. Галю! Ей, подаруночок прибасував. Ти вже тими подарунками закидав останній час. Цить поклич, кажу тобі Галю. Галю, тебе батько кличуть. Гостовиняточко ж ти моє. Іди сюди, моя рибонька ж моя. Ти, сідай, розповідай нам, часом не спокусив нашу непорочну голубицю. Нехай ще трохи підросте. Ти не забіжай, Галочку. Вона дуже більшовиками забіжена. Я замість батька її. Що подобається? Лице печальної маски. А ну-ну. Продотрядовці подарували. Так що жив. О, а як ти ж ти мав право жити? Що мені?